aí, я хотів би перш за все подякувати організаторам, привітати всіх учасників цього дня. Вже давно відомо, наскільки важливим є потенціал організації громадянського суспільства в просуванні дуже важливих реформ в Україні. Рада Європи в Україні представлена Офісом Ради Європи на чолі з представником Генерального секретаря з координації програм співробітництва Бобі Петерсоном. Багато років в Україні працює інформаційний офіс, який надає інформаційну підтримку, надає інформацію про діяльність Ради Європи. І низка проєктів технічної допомоги, які є підприємства, антикорупційний, називається УПАК. І як і в випадку УПАК, антикорупційному проєкту технічної допомоги, так і в випадку інших проєктів. Ці проєкти фінансуються здебільшого Європейським Союзом і виконуються Радою Європи. Серед проєктів технічної допомоги, які я хотів згадати, це останній проєкт технічної допомоги, який створився в Україні, стосується сприяння виконанню рішень Національних судів і Європейського суду з прав людини. Є також проєкт, який працює, надає допомогу в реформуванні судової системи. Є проєкт, який працює над покращенням системи захисту прав дітей і жінок. Є проєкт, який спрямований на зміцнення потенціалу для попередження катувань, які стосуються не тільки України, а й Молдови, і країн Південного Кавказу. Був нещодавно проєкт щодо технічної допомоги в галузі боротьби з відмиванням брудних коштів та коштів зробити гроші шляхом. Я хотів би сказати, що всі ці проекти важливі ще тим, що Рада Європи, ви знаєте, міждержавна організація, до якої виходить Україна. До речі, зараз під час, саме в цей момент відбувається в Українському домі форум за майбутнє демократії в Європі, на якому присутні керівництво України, новообраний генеральний секретар Ради Європи. І я хотів би сказати, що Рада і сила Ради Європи в тому, що вона через проекти технічної допомоги надає допомогу в реформах, які спрямовані на реалізацію європейських стандартів в різних галузях.